Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогоднішнє відео буде продовження теми попереднього про спортивні добавки для відновлення. Я дещо забув сказати, тому сьогодні про це. Крім того, відповім на деякі запитання, які задавали мені в коментарях. А сьогодні в мене присідання в гак-машині, три підходи, 10-8-6 повторів, з акцентом на квадріцепс, з широкою постановкою ніг. Отже, друзі, я буду робити свої підходи, і в процесі будемо спілкуватися. Наразі роблю свій перший підхід, навантаження 50 кг, я вже розімнувся. 10 повторів, роблю підхід, далі спілкуємося, не перемикайтеся, буде цікаво. Ноги в цій праві ставиться внизу платформи, щоб максимально активувати квадріцепс. В процесі присідання коліно має перейти рівень носочка, тоді максимально ми включаємо роботу квадріцепс. Звичайно, якщо у вас якісь проблеми з колінами, так присідати, напевно, що не потрібно, або починати дуже-дуже з маленьких ваг. Але наразі в мене немає ніяких проблем з опорно-руховим апаратом, в тому числі і завдяки правильному харчуванню і водному балансу. Нагадаю, що мені 52 роки, в мене немає абсолютно ніяких травм. Отже, перший підхід – 10 повторів. Сідаю самий низ. Друзі, вправа супер, супер. Докидую відразу десятку, щоб не забути, і будемо спілкуватися. Радий взагалі вас бачити в себе на каналі. Радий, що ви заходите, що ви дивитесь. Мені дуже приємно. Дуже люблю з вами спілкуватися. Отже, друзі, про що я забув сказати в попередньому відео по спортивних добавках. Я забув також сказати, що я раз в три неділі на протязі тижня приймаю вітамін А і вітамін Е. Або окремо вітамін Е, дуже велике дозування, або комплекс вітаміна А і вітаміна Е. АЕВІТ називається. Я сьогодні зверну спеціальну увагу. Це виробник Київський вітамінний завод. Також мене питали, який йод в таблетках я вживаю, конкретного виробника. Друзі, конкретний виробник – це фірма Фармак, Україна, виробництво Україна. Продаються такі таблеточки, 200 мікрограм, Юдит Калія, здається, називається, виробник Фармак. Я п'ю кожен день одну таблеточку, 200 мікрограм, вже не знаю, роками, років 10, напевно. Як бачите, ніяких проблем немає, все тільки на користь. Також мене питали, для чого йод я вживаю. Друзі, йод – це паливо для щитовидної залози. Він сприяє роботі щитовидної залози, так само, до речі, як і селен. Також йод допомагає доводити, також йод захищає від радіації. Ну, якщо ви ще цього не знали, йод також дуже гарно сприяє розумовій діяльності. Так, отже, друзі, що ще мене запитували? Я собі зробив нотаточку, щоб не забути. Так, друзі, мене запитували ще про омега-3, про омега-3 кислоти. Друзі, моя думка така, омега-3 кислоти – це є міф про ці кислоти. Я вважаю, що в людському організму вони не є такі критично необхідні. Ні, звичайно, якщо ви хочете, ви можете споживати, гірше від цього не буде. Якщо ви любите їсти рибу, звичайно, що їжте її, нічого поганого в цьому немає. Ну, оці всі казочки, що там людський організм не може жити без омега-3, що там
оболонки клітин складаються з омега-3. Друзі, це все міфи і казочки. Оболонки клітин складаються з любого жиру, який є в наявності. Або з тваринного, або з омега-3, або з омега-6. І омега-3 зовсім не обов'язково, щоб були присутні в вашому раціоні. Як бачите, от дивіться, я ніколи в житті не їм ніяких омега-3 кислот додатково. Рибу їм взагалі дуже-дуже рідко. Не знаю, може раз в півроку, може раз в 3 місяці якийсь кусочок риби з'їм. Як бачите, з клітинами в мене все в порядку. З клітинами, оболонками також. Ніяких проблем зі здоров'ям, ніякого старіння. Тому, друзі, якщо ви хочете їсти омега-3, звичайно, їжте. Але я вважаю, що ви будете переплачувати. Краще вже їжте собі рибу тоді. Але це не обов'язково. Якщо ви їсте рибу тільки заради омега-3 кислот, то це не обов'язково робити. Можете і взагалі рибу не їсти. Я, наприклад, тут не їм, і все зі мною добре. До речі, в мене є ціле відео про омега-3, я десь там хвилин 20 говорю на цю тему, на ці всі міфи, зв'язані з омега-3. Можливо, десь я там вверху кину посилання в підказках або в описі додам. Одним словом, якщо вас це цікавить, зверніть увагу, можете перейти за посиланням і подивитися повне відео, де я хвилин 20 говорю про омега-3. Також ще мене питали, чи є в мене якісь побічки від такого великого дозування вітаміна D 30 тисяч одиниць. Друзі, ніяких побічок немає, все нормально, все в порядку, ніяких побічних ефектів я не відчуваю. Питали ще мене, навіщо я цинк вживаю. Друзі, цинк – це дуже гарний мінерал, він сприяє виробництву власного тестостерона. Тому, якщо ви натуральний атлет, рекомендую вам також на постійній основі вживати цинк. До речі, я вже руками на постійній основі, як я вже і казав, вживаю йод, селен і цинк. Це ці таблеточки я вживаю кожен день, вже, не знаю, купу років. Тільки користь, повірте мені. До речі, забувши сказати, відео про вітамін D також в мене є на каналі. Десь воно хвилин 15. Напевно, залишу посилання десь. Якщо вас зацікавить, можете перейти за посиланням і подивитися собі повне відео про вітамін D. Яке я ще хотів сказати уточнення, в попередньому відео я говорив про таку добавочку, як бета-аланін. Це амінокислота, яка, як правило, сприяє дуже гарній витривалості. І я в попередньому відео сказав, що я пив оцю амінокислоту бета-аланін, як добавочку. Насправді це трошки не точно я сказав, бо це був перетренувальний комплекс, в який входив цей бета-аланін. Крім бета-аланіна, в цей перетренувальний комплекс також входив ще кофеїн і також входив ще креатин. Друзі, щось я трішки заговорився з вами. Роблю другий підхід, далі продовжуємо спілкування. Наразі 60 кг, 8 повторів. Друзі, супер, кайфую від руху, від занять. Це продовжує життя. Обов'язково приходьте, займайтеся в радість. Будете довго жити, буде все окей. Так, а я докидую десяточку і продовжимо спілкування. Друзі, ще хотів дещо сказати по перетренувальних комплексах. Перетренувальні комплекси насправді досить непогана річ, особливо якщо ви десь не виспалися, вони поможуть збудити вам нервову систему, більш якісніше провести тренування, але я вважаю, що на постійній основі пити ці перетренувальні комплекси не потрібно. Ну хіба що, можливо, перед якимись змаганнями можна спробувати, але ну, дуже-дуже рідко і коли це дійсно вкрай необхідно. От, до прикладу, якщо я не виспався, я можу випити, наприклад, 1-2 грами гуарани. Це мене дуже гарно збуджує, пробуджує і можу якісно провести тренування.
Також я інколи можу випити, є така речовина, називається еліуктурокок. Спиртовий розчин, продається в аптеках. Купляєте і п'єте згідно інструкції. Бажано в першій половині дня, тому що вона також має збуджуючий ефект. Ну, про їхімбін я говорив в минулому відео, що я інколи його п'ю. Також я кожен день п'ю на постійній основі 150 грам чорної кави. Вона, до речі, врахована в мою, калорійність. Я каву дуже люблю. Мелена чорна кава, потім заварена відповідно. Отже, кава в мене присутня кожний день 150 грам. Також, друзі, якщо я вже дуже аж так сильно не виспався, багато, наприклад, було онлайн-роботи, ну, різні обставини в житті бувають, самі знаєте, тоді я можу випити собі чефір. Чефір я заварюю, беру 15 грам міцного чорного чаю і заварюю його десь на півлітру або на літр води. Це виходить такий дуже сильний чефір. Він має надзвичайно збуджуючий ефект. Фактично п'єте цей чефір і все одно, що ви поспали. Ну, бажано, звичайно, пити його десь зранку або до обіду. Найкраще зранку. Отже, коли не виспався, я вам розказав, що я вживаю. Перетренувальні комплекси я не вживаю, хіба мені хтось десь колись подарить якийсь там пробну порцію, може тоді спробувати. Але так, щоб спеціально їх купляти, то я їх не купляю і не вживаю. А, друзі, задавали мені ще таке запитання, чи вартує вживати амінокислоти під час тренування. Друзі, я вважаю, що не потрібно, тому що тренування – це катаболічний процес. Організм під час тренування заходить цей катаболічний процес, і все, що ви будете вживати в цей час, воно все буде покривати енергетичні потреби. Ну, тому самі розумієте, що кидати в топку амінокислоти під час тренування, ну, це все одно, що замість дров палити доларами, ну, умовно кажучи, щоб вам тепліше було. Амінокислоти є досить дорогі, тому найкраще взагалі без них обійтись, гарно перед тим десь годинки за дві поїсти чогось калорійного, щоб була енергія. Ну, на крайній випадок випити якийсь вуглеводний комплекс під час тренування. Пити. Дехто, я знаю, мед п'є. Ну, я цього ніколи не роблю, тому що я завжди в енергетичному балансі, у мене все пораховано, енергії мені стає, а якщо її навіть і не стає, то це все робиться спеціально, щоб підсушитися. Тому, якщо я це спеціально роблю, дефіцит енергії, навіщо мені ще щось там закидувати під час тренування, щоб нівелювати цей дефіцит. Отже, друзі, якось так по амінокислотах. Ну, я роблю свій третій заключний підхід. Значить, навантаження 70 кг плюс вага платформи. Наразі моя вага вранці була 70 кг також. Фактично це вага мого тіла. Активую максимально квадріцепс, 6 повторів. Ми трішки ще поговоримо про щось. Не виключайтесь. Зроблю ще один раз. Друзі, чудова базова вправа. Максимально активує квадріцепс. Рельєф дуже гарний. Просто фронтальна камера. Телефон Samsung. Вона трішки зглажує цей рельєф. Але насправді вживу, повірте, рельєф зараз просто супер. Якби знімали на GoPro, ви би це побачили. Але наразі нема кого знімати, тому знімаю на фронтальну камеру телефона Samsung. Отже, друзі, про що я ще хотів вам сказати? Про такий важливий фактор відновлення, як сон. Друзі, якщо ви не будете спати, ніякого гарного відновлення не буде. І ці всі добавочки вам мало що допоможуть. Звичайно, якісь збуджуючі речовини типу кофеїн, гуарана, перетренувальний комплекс
він допоможе вам провести більш-менш результативний день. Але якщо це буде день за днем продовжуватись, то рано чи пізно і це перестане вам допомагати. Тому сон – це є супер важливо. Якщо ви не будете спати, не будете висипатися на постійній основі, це не буде сприяти ніякому відновленню. І по факту, в довгостроковій перспективі, ніякі допоміжні речовини, ніякі добавки вам не допоможуть. Тому зверніть на це особливу увагу. Сон є надзвичайно важливим. Надзвичайно. Ще хотів вам дещо сказати про музику вже традиційно, друзі. Отже, сьогодні вранці я слухав таку гарну, цікаву музику. Гурт Soul, штат Айова, Сполучені Штати Америки. Стиль альтернативний метал. 13 треків, друзі. Альбом просто бомбезний. Просто. Всі 13 треків в скарбничку. Оцінка 10 з 10. Друзі, обов'язково, якщо ви любите альтернативний метал, обов'язково скачайте, обов'язково купіть. Музика для тренувань просто суперова. Будемо включати, будемо слухати на тренуваннях. Тому приходьте в відділ спорт, ввечері будемо разом насолоджуватися альтернативним металом. Ну і ще традиційно вже розкажу про свою калорійність. Моя калорійність становить цього тижня 2300 кілокалорій. Вага наразі стоїть уже який день на відмітці 70 кілограм, там плюс-мінус скаче 100 грам. Не знаю, як там наступний тиждень, можливо, я зменшу на 50 кілокалорій, буде, можливо, 2250, 30% білок. До речі, інформація про це моє розподілення білків, жирів, вуглеводів і основні джерела макронутрієнтів буде десь там в форсованих субтитрах. Чи було, чи буде, якщо вас дуже цікавить, можете звернути на свою увагу, перемотати назад, глянути. Ну а наразі на сьогодні все. Був радий вас бачити, був радий з вами спілкуватися. До речі, забув дещо сказати вам ще про одну гарну таку спортивну добавочку, яка сприяє гарному відновленню. А саме про гейнер. Про гейнер, друзі. Гейнер, друзі, ну багато хто хейтить гейнери. Насправді я вважаю, що це не так. Гейнер дуже гарна добавочка. Ну, це дуже хороший інструмент для набору якісної м'язевої маси. Просто треба вміти користуватися цим інструментом. Друзі, давайте, напевно, так, щоб не затягувати вже це відео, тим більше бачу, що прийшли клієнти, вже до мене зараз буде персональне тренування. Давайте зробимо так, я десь трошки пізніше запишу окреме відео про гейнери, де вам розкажу, як користуватися таким інструментом, як гейнер. До речі, якщо вас це цікавить, напишіть в коментарях. Це прискорить процес. Ну, я і так запишу це відео, але якщо ви напишете, що вас це цікавить в коментарях, це пришвидшить, як ви мовите. Пришвидшить, і це відео вийде швидше. Ну, а друзі, на сьогодні, напевно, все. Будемо закінчувати, тим більше на мене вже чекають, бачу. Ну, а мені 52 роки, як я вже говорив. 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – ніякого старіння. Чекаю вас на персональні заняття в фітнес-клубі «Ідеал Спорт» місто Івано-Франківськ. Також, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, якісні програми тренувань з контролем ваг, щоб ви не отримували ніяких травм, пишіть, дзвоніть, будемо разом працювати. Також, якщо вас цікавлять програми харчування, програмові протоколи, щоб ви завжди контролювали свою власну вагу тіла, не мали ніяких проблем з вагою тіла і щоб у вас було все окей. Отже, друзі, сподіваюся, вам сподобалося. Ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в нових відео.